Синіку, плачу, червоний, перепрошую, куняйський, червоний куб, плачу, синій куб, куняйський, Дніпро, плачу, будь ласка, Одеса. Готується Алексеєв, Київ, Кисельов, Дніпро. Пастухов, Харків, Раїч, Дніпро. Будь ласка, готуйте. Алексеєв, Кисельов. Готуйтеся за дні, будь ласка. Алексеєв, Кисельов, Кисельов, Дніпро. Речі, готуй, спортсмен. Кисельов, готов. Перший раунд. Давай дальше.
У цьому дворі перемогу отримав спортсмен у червоному куті Кунянський.